Вибух у Львові на Різдвяному ярмарку. 5 постраждалих. Дані на 18 вечора за Києвом. 4 у важкому стані, мають сильні опіки. У 5 незначні травми, повідомив заступник головного лікаря 8-ї клінічної лікарні Ігор Стояновський. Міська влада вирішила закрити ярмарок до завершення розслідування. За попередньою інформацією, в одному з торгових наметів вибухнув газовий балон. Вогонь перекинувся на 2 сусідніх павільйони. Причину займання встановлюють. 4 пацієнтів, які доставлені каретою швидкої допомоги, вони мають важкі опіки, опіки обличчя, кистей, всі вони мають термоінгаляційне ураження, тобто дихальне ураження дихальних шляхів, що, власне, зумовлює їх важкий стан і необхідність госпіталізації в реанімаційне відділення, в палату інтенсивної терапії, опікове відділення, проведення інтенсивного лікування. О 13:15 у нас надійшло повідомлення про загорання на Різдвяному ярмарку в одній із торгових точок. На момент нашого прибуття вогонь перекинувся на сусідні дві ядки, і вогнем були вони практично вже охоплені вогнем. Пожежа розповсюджувалась досить стрімко, тому до місця події було залучено 3 пожежно-рятувальні підрозділи та близько 20 рятувальників. 10 мільйонів доларів на зміцнення військово-морських сил виділять Україні Сполучені Штати Америки. Про це йдеться у заяві Держдепартаменту США. Таке рішення прийняли через напад Росії на українські судна. Сполучені Штати закликали Москву повернути Україні утримувані кораблі та їхні екіпажі, а також відкрити Керченську протоку і Азовське море для вільного проходу кораблів в українські порти та з них. Павло Гриб у критичному стані. Його життя під загрозою. Про це повідомив батько політв'язня. У Павла загострилися усі хвороби, різко впав зір, почався цироз печінки. Однак суд його під домашній арешт не відпустив. Павло Гриб зник 24 серпня 2017-го у Білорусі, куди поїхав на зустріч з дівчиною з Росії. У вересні стало відомо – юнак у СІЗО Краснодара. У Росії Павла звинувачують у сприянні тероризму. Юнак через вроджене захворювання потребує постійного нагляду лікарів, спецдієти. Усього цього він не має. Вірогідність виникнення внутрішньої кровотечі набагато зросла. Очі не бачить, бо зір сів повністю практично. Одне око у нього практично взагалі не бачить, а інше бачите на 15-20%. От вже коли проводили цю по відеоконференцію, допитували свідків, то Павло їх не зміг побачити. Якщо так далі піде, я не знаю, він до кінця року не доживе. 230 та 460 доларів штрафу за паперові кораблики. У Мінську відбувся суд над 5 активістами, які 26 листопада принесли до російського посольства паперові суденця з українськими прапорами. Так люди хотіли підтримати Україну та виступити проти нападу Росії на українські судна і моряків біля Керченської протоки. У акції взяли участь 10 людей. Їх звинуватили в організації пікету без дозволу міської влади. Судили тільки повнолітніх. Серед них і дружина активіста Євгенія Батура, журналістка Діана Середюк, яка вела репортаж з місця подій. Це був не суд, це був просто самостоящий цирк. Це був не суд, а цирк. Приклад – моя дружина. Вона була з бейджиком, зареєстрований працівник ЗМІ. У неї було редакційне завдання. Зібралися, буквально протягом хвилини поставили паперові кораблики і всі розійшлися. Не було ніякого пікету, ніякого заходу масового. Новорічна ялинка на глибині 10 метрів. Її встановили на дні Новомиколаївського кар'єра двоє дніпровських дайверів. Дерево прикрасили гірляндами та закріпили своєрідним якорем. Потім на поверхню підняли ялинку, встановлену на дні торік. Це передноворічна традиція дніпровських пірнальників. В кар'єрі ми погружаємося кожні вихідні. У кар'єр ми занурюємося щовихідних. Це вже традиція – ставити ялинку напередодні Нового року. Погода не дуже впливає на занурення. Температура води – 3-4 градуси. Глибина кар'єру – 45 метрів. Ой, цель погруження у нас – це поділитися радістю. Мета занурення – поділитись радістю. Для нас це велике сімейне свято. Коло дайверів у нас – велика родина. Зустрітися, поділитися емоціями. Не дивлячись на холодну воду, у нас тепло, добре.